Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Дніпропетровщина знову у антилідерах по захворюваності на ковід. За останню добу в області хворобу підтвердили більш ніж у 1200 людей. Найбільше у Дніпрі – 572, а також у Кривому Розі та Новомосковську. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на коронавірус вже захворіли 42 224 жителі регіону. В Україні ж за минулу добу підтвердили 15 131 випадок хвороби. Разом з тим одужало понад 13 тисяч людей. Очільник МОЗ Максим Степанов заявив, його відомство пропонуватиме уряду запровадити жорсткий карантин з початку січня на 3 тижні. Ми як Міністерство охорони здоров'я не будемо рекомендувати вводити жорсткий карантин до кінця грудня, адже бачимо стабільний приріст нових випадків коронавірусної хвороби без різких стрибків. І ми можемо стверджувати, що наша медична система повністю витримає те навантаження, яке зараз на неї є. Тим часом у самому Дніпрі загалом зареєстровано понад 19 тисяч хворих на ковід. Більшість пацієнтів лікується амбулаторно. Про це повідомили у профільному департаменті міськради. У місті продовжує працювати мобільна бригада, яка діагностує пацієнтів ПЛР-методом на дому. Сьогодні хочеться зазначити про важливість профілактичних щеплень, адже щеплення – це самий ефективний метод захисту від інфекційних хвороб. Тому зберігайте та дотримуйтесь умов проведення щеплень профілактичних та сезонних. Поліція відкрила кримінальне провадження через аварію у шахті «Тернівська» у Кривому Розі. Вчора ввечері там обвалилася гірська порода. Як повідомляють у незалежній профспілці гірників України, надзвичайна пригода сталася на глибині 1383 метри. В результаті двоє шахтарів постраждали. З-під завалу їх діставали рятувальники. Наразі чоловіки в лікарні, триває досудове розслідування. У Дніпрі правоохоронці затримали чоловіків, які продавали через інтернет наркотики. 33-річний житель Дніпра та 4 його поплічники створили телеграм-канал. Через нього збували марихуану, мефедрон та екстазі. Правоохоронці і працівники СБУ провели обшуки та знайшли у зловмисників товару на суму 100 тисяч гривень. Це за мірками чорного ринку. Наразі завдяки злагодженим діям правоохоронців всі члени злочинної групи затримані. І вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу та повідомлення їм про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За вчинення їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Професіоналізм, пильність, безпека правосуддя. У Кам'янському запрацювала служба судової охорони. Урочистості пройшли на майдані Петра Калнишевського. Особовий склад служби склав присягу та продемонстрував екіпірування і спецзасоби, які вони мають на озброєнні. Подробиці далі в сюжеті. У Кам'янському склали присягу співробітники служби судової охорони. Вони охоронятимуть суди та слідкуватимуть за порядком на засіданнях. Відповідатимуть за безпеку відвідувачів та учасників у процесі. Відомство взяло під охорону 3 судові установи міста. Всі хлопці та дівчата, які сьогоднішнього дня прийшли до служби, до міста, прийшли в спеціальний відбір. Вони младші, вони додатковані, і кожен з них прийшов мінімум 5 місяців відпрацював на судових установах міста Дніпра. Вони додатковані, вони ефективні, вони готові до служби. Служба судової охорони – відомство молоде. Його створили в Україні торік. У грудні 2019-го працівники взяли під охорону перші судові установи Дніпра. Тепер під опікою і суди Кам'янського. На урочистостях представники місцевої влади та державної судової адміністрації розказали, ця служба охорони – один із найважливіших елементів судової реформи. Професіоналізм, відповідальність працівників служби – запорука ефективної роботи системи правосуддя. Хочу вас поздравити з знаменательним событием прийняття присяги на вірність народу України. Я хочу бажати вам успіхів в вашій нелегкій і опасній роботі по обеспеченню охорони наших судебних установ. Я желаю вам благополучия, желаю вам всього самого лучшего, щоб ви
робота вам давалася легко. Після урочистостей співробітники служби охорони продемонстрували свої професійні навички. Зокрема, показали порядок супроводу підзахисних і свідків. А також тактику дій підрозділу швидкого реагування. Можна було ознайомитися з екіпіровкою та спецзасобами, які є на озброєнні служби. Альона В'єтрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Садочок з нуля. У Покрові завершують будівництво дитсадка на 115 малюків. На фініші внутрішні роботи. Там облаштували інженерні мережі та благоустроїли територію. Дитсадок розрахований на 6 груп. Кожна матиме свій ігровий майданчик та міні-город. Дитсадок будували державним та обласним коштом. Його вартість – 50 мільйонів гривень. Заклад відкриють до кінця року. Двері міжкомнатні всі встановлені, вентиляція готова, зараз закінчуємо кухню, ліфти встановлені, один ліфт буде кухонний для підйому піші на другий етаж, один ліфт встановлений для людей МГ. В цілому готовність об'єкта 85-90%. Дизайнерські бетонні конструкції, дитячі гойдалки, сотні світильників та висаджених дерев. У Дніпрі оновили вулицю Яворницького. Як дніпряни оцінюють архітектурні ноу-хау, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина. У Дніпрі продовжують формувати пішохідний осередок міста. Оновлення торкнулося і вулиці Яворницького. Пішохідна зона з'єднала парк Шевченка та сквер Соборної площі. Ремонтні роботи, які планували закінчити за 11 місяців, провели майже вдвічі швидше – за півроку. Тепер містяни можуть оцінити нове творіння архітекторів та будівельників. Поки мені все подобається. От, учтено, допустимо, і для діток. Здесь даже шахматная, вот есть столики, которые тоже очень, я думаю, понравятся и мужчинам, есть и женщины играют. Ну, пока все, вот по сравнению с тем, что здесь было, вот, наверное, это лучший вариант, чем было раньше. Я думаю, качели и лавочки удобно. Вот стулики эти и столики, конечно, не знаю, кто за ними будет сидеть. Вот, можно ли будет там обедать или ужинать. Вот, а так все красиво, нормально, чисто, самое главное, чисто. Нравится то, что теперь это стала пешая зона. Наконец-то можно спокойно ходить, и никто не дымит своими выхлопными газами. Ну, в целом, как бы, по-современному, по-европейски. Освещение хорошее, лавочки, ну, езди отдохнуть, посидеть. Майже сотня дерев, більше 60 декоративних опор – нова ливнівка. Тут встановили і нові автоматичні антипаркувальні стовпчики. Архітектори кажуть, їхня задумка цілком вдалася. Мы впервые для города Днепра применили на этом объекте сложные элементы из декоративного бетона, которые раньше не применялись, то есть вот формирование таких каскадных террас, выполненные из декоративного бетона, из двух элементных изделий, которые там, одни элементы несут подпор грунта, другие элементы являются декоративными накрывными элементами. То есть достаточно технологичная, интересная схема сборки, конструкція интересная. Вот это для Дніпра інноваційне. Для дітей тут встановили з десяток гойдалок, а дорослі можуть відпочити на оригінальних лавах. Встановили нове освітлення. Особливе освітлення заключалось в тому, що воно архітектурне, тобто воно не просто задача не була просто наліть сюди світла максимально, а була задача іменно создати декоративну підсвітку цих всіх елементів, тобто сакцентувати внимание, скажем так, на тех декоративных, на том же декоративном бетоне, на террасах, на ступенях тоже там освещение предусмотрено. И навіть з настанням сутінок можна організувати комфортну прогулянку. Вулицю освітлює майже сотня ліхтарів. Ну, мы только приехали, но нам нравится в первую очередь, что сделали нормальную дорогу. Можно теперь с колясочкой поехать. И, конечно, что поменяли дизайн, более креативный, красиво сделали. Ну и на самом деле приятно походить, погулять. Я с детьми гуляю иногда. Здесь, так що скоро тут ёлочки поставять, буде все в огоньках, я думаю, буде все красиво. Реконструкція майже завершилася. Проект реалізують коштом міського бюджету. За тендерною документацією на нього витратили понад 122 мільйони гривень. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий». У
Уся галактика на одному екрані. Астрономи оприлюднили 3D-карту Чумацького шляху. Кажуть, на сьогодні це найточніша мапа Сонячної системи. Зоряний атлас складено на основі даних, які зібрала обсерваторія Європейського космічного агентства. За допомогою карти можна розрахувати масу галактики, виміряти прискорення Сонячної системи та побачити, як розширюється Всесвіт. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам вдалого дня та гарного настрою, а більше новин читайте на нашому сайті opencv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!